щоб 2023 став роком нашої перемоги. Водний світ. Зараз до нас в ефірі долучається Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради. Пане Дмитре, я вас вітаю. День добрий. Доброго вечора. Отже, повідомляється про те, що бачили щойно кадри, як рашисти знесли вже в Маріуполі будівлю драмтеатру. Для чого вони це зараз роблять і що збираються зводити на цьому місці? Ну, по-перше, вони скривають, намагаються скрити сліди своїх злочинів, тому що 16 березня росіяни двома потужними авіабомбами вбили там сотні мешканців Маріуполя, які там переховувалися у надії, що не будуть росіяни обстрілювати мирне бомбосховище. Але ж все ж таки росіяни творили геноцид маріупольців в нашому місті і просто вбили там сотні людей. І тому, власне кажучи, вони оце все огородили. Це насправді такий дуже болячий день для всіх маріупольців, тому що драматичний театр для нас був символом нашого міста, дуже багато спогадів у кожного маріупольця, власне кажучи, з тим театром пов'язано. Багато людей саме домовлялись зустрітися біля драмтеатру у Маріуполі, тому для кожного з нас це така особиста трагедія. І, власне кажучи, чому росіяни це зносять? Тому що тіла загиблих вони вже звідти витягнули, і ми не будемо розуміти, скільки людей вони дійсно вбили, скільки сотень людей там було вбито. І зараз, я думаю, що вони всі почувають, що вже ЗСУ поряд. І тому, власне кажучи, треба знищити останні докази, тому що, щоб унеможливити проведення будь-якої експертизи, яка могла би показати, що це був дійсно злочин росіян. Саме ця мета, ну тому що ми бачили фасадну частину драматичного театру, його можна було відновити, одна частина, вона вціліла, і, власне кажучи, його можна було принаймні якось провести реставрацію. Але ж вони пішли по шляху, як вони роблять із багатоповерхівками, де, до речі, у підвалах теж десятки людей поховані, і вони зносять це з майном людей, зносять з тілами людей, які там загинули. І, власне кажучи, вони повторили цю історію із драматичним театром. Але ж, коли вони зносять там якісь будинки, такого ажіотажу, знесли там одну, другу, третю багатоповерхівку. А це є символом нашого міста, і тому, власне кажучи, навіть я знаю, що ті люди, які там залишились і якось там підтримують окупантів, деякі підкреслюю, вони теж обурені тим, що росіяни знесять драматичний театр. Це такий їх крок окупантів, який, власне кажучи, просто не має виправдання навіть серед деяких колаборантів. Про ситуацію в Маріуполі Associated Press зробили розслідування. Зокрема, журналісти пишуть про те, що по всьому Маріуполі справді росіяни щонайменше раз на день зносять розбомблені будівлі. Ну і фактично, як ви сказали, що разом з уламками вони вивозять, буквально на сміттєзвалище, пише Associated Press, розтрощені тіла людей загалом. І вони додають, що більше 10 тисяч нових могил виявили в Маріуполі. Яка у вас остання інформація щодо кількості загиблих? Чи змінюються якось підрахунки, чи змінюється ця цифра? Давайте, щоб не було ніяких спекуляцій стосовно кількості загиблих,
Точну цифру встановити, на жаль, взагалі неможливо. Підрахунок у березні місяці, коли ще була можливість, коли ми знаходились, депутати у місті, коли знаходився заступник міського голови Михайло Когут, був підрахунок, але ця цифра десь зупинилась на 22 тисячі. Далі вже просто не було можливості рахувати. Але це були часи самих запеклих боїв, коли росіяни лізли як таргани у місто і вбивали просто всіх, кого бачили на своєму шляху. Тому можна зробити лише припущення, ми там моделювали ситуацію, скільки, наприклад, у нас там є інформація, що в одному будинку 20 загиблих, в іншому 50, і ми там склали цифру, ну це таке припущення, що десь близько, на жаль, там 70-100 тисяч людей були просто вбиті росіянами. Ну це, якщо змоделювати ту ситуацію стосовно там тих будинків, бомбосховищах, де ми знаємо, скільки було точно загиблих людей. Тому, ну, власне кажучи, росіяни просто прийшли і вбили десь приблизно 5-10%, навіть більше, там 10-20% мешканців Маріуполя. На жаль, така трагічна в нас цифра. Справді трагічна. Ще хочу вас спитати про ситуацію зараз у Маріуполі. Останніми днями повідомлялося про те, що рашисти масово звозять у місто техніку і російських військових. Чи продовжується ця тенденція? Дивіться, це з моменту окупації Маріуполя, це такий перманентний процес. Чому? Тому що, ну, чому взагалі Маріуполь? Чому їм він потрібен? Маріуполь – це логістичний військовий хаб. Ну, тобто з території Росії, там з Ростовської області, з інших регіонів, звозять туди всю зброю, і далі її розподіляють вже там на Запорізьку область, на Херсонський напрямок, ну тому що особливо, коли бавовна палала на Кримському мості, тобто Маріуполь став такою ключовою логістичним центром стосовно озброєння. Тобто, коли росіяни нападали, вони там більше заходили з західного флангу міста через там Бердянський напрямок, далі там частина Донецької області, і взяли у кільце. А зараз у зворотньому напрямку поступає зброя, тобто через Російську Федерацію завозиться в Маріуполь зброя, і далі вона йде шляхом там до Бердянську, Мелітополю, Генічеськ і так далі. Почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради.